Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую до програми «Київ Голос». Програми, де щовівторка ми обговорюємо життя нашого міста. Сьогодні ми трішечки розширимо наші горизонти. Ми будемо говорити про життя Києва, про роботу столичного метрополітену, про фінансування гроші на ЗСУ. Але в другій частині трішечки ширше зробимо. Ми поговоримо ще трохи і про макроекономіку, про дефолт, про інвестування коштів. А все тому, що у нас сьогодні унікальний гість. Отже, вітайте, це Тарас Козак, депутат Київради від фракції «Голос», а також експерт з економіки і бізнесу. Добрий день. Доброго дня. Пане Тарасе, давайте все-таки почнемо з київських тем і почнемо із теми метро. І це буде не про статки вже колишнього очільника метрополітену, а про ось цю ситуацію, яка сталася аварійно на синя цегілка, так мені здається, на синій гілці. Ви входите до цієї комісії контрольної Київради і довго не могли зібратися, щось довго ця комісія не починала свою роботу, але вже працюєте і знаю, що є вже перші результати і навіть шокуючі, якщо вірити вашим дописам. Так, ситуація з метро дійсно дуже така сумна, тому що величезний шматок Києва зараз залишився для громадян без зручного доступу. Станції від Деміївської і далі, вони не поєднані з основними вузлами метро. І з цим треба розбиратися. Чи ця аварія – це щось таке виняткове? Чи що нас більше цікавить, чи, можливо, і в інших станціях, чи в інших тунелях можливі такі ж подібні ситуації, коли доведеться зупиняти, коли доведеться заміняти це автобусами, незручності всі-всі. Значить, трапилася аварія 8 грудня. Про цю аварію вже було відомо, про те, що вона може тут трапитися досить давно. Ці станції, починаючи від Деміївської і до Теремків, були побудовані у 2011 році, здані, готувалися до Євро-2012, і тому гнали. І складність була в тому, що в цьому місці метро проходить під двома річками. Ці річки невеличкі, але вони річки, тобто води дуже багато, якщо брати загалом. І ці річки протікають десь в тунелях, десь під землею, десь над землею. І від Либідської до Деміївської, це саме під цими двома річками треба було пройти. Це річка Либідь, більш-менш всі знають, і річка Совка. Невеличка річка, але є совські озера, совські ставки, такі досить великі, такий парк може стати красивим, якщо б в Києві вистачало на це бажання і грошей. І ось, коли будували цей прогін, тунель від Либідської до Деміївської, вирішили будувати його не глибоко під землею, можливо, для економії швидкості, для економії коштів, але стикнулося з тим, що в цьому місці, десь в районі цих річок, переходить ґрунт з твердої глини в мокрі піски. Це такий дуже неприємний момент переходу, і оскільки там і підземні течії, і пісок насичений водою, це такий плаваючі такі пливуни називаються, плаваючі ґрунти, в цьому місці при будівництві загинули люди, тому що провал ґрунту, і, на жаль, таке трапилося. Тим не менше, цю станцію добудували, здали експлуатацію, і перше чудо, диво, що підрядник дав гарантію всього на один рік. Уявляєте собі, так? Що цей тунель буде працювати один рік, ми всі недоліки за цей рік гарантуємо за свій кошт. На чому ти зараз більшу дають гарантію? Зазвичай ми цікавилися, що на тунелі гарантії 200-250 років. Це нормально, так розуміло, що це великі інвестиції і це повинно довго служити. Тут дав підрядник гарантію всього на рік. І навіть за цей рік трапилися перші неприємності, почалися витоки води, в тунель почало попадати більше води, ніж зазвичай. Те, що в тунелі є вода, це норма. Але коли води стає багато, це таке поняття дебіт води, це вже така ситуація критична. Підрядник якусь залатав це в перший рік, і кілька років це працювало більш-менш нормально, до 18-го року. У 18-му році повторилося це майже в тому ж самому місці, таке місце, де от перехід оцей. І теж був дебіт води, цю воду якось викачувало, щось там залатали. Ще кілька років прослужило, і десь, за різними даними, поки що не можемо докопатися до кінця. За одними даними, одні свідки говорять, що це почалося в травні, в червні, інші кажуть, що це почалося аж в листопаді 23-го року. Почалися знов нові
збільшення цього дебіту води, викачування і так далі. І ситуація розвивалася, не могли її зупинити, і вже от 8 грудня довелося зупинити рух на цій ділянці від Либідської до Деміївської, щоб не було катастрофи з якимись, не дай Бог, людськими жертвами. Зупинили. Наша ТКК, вона справді була створена пізніше, вона була створена в січні, тому що грудень – це все-таки бюджетний період, і там все було пов'язано з плануванням бюджету на 24 рік. В січні дійшли руки до цього, була створена комісія, туди увійшло 8 членів з різних фракцій, і це важливо, що з різних фракцій, для того, щоб докопатися до істини. Мета цієї комісії – зрозуміти причини цієї аварії, зрозуміти, чи є ситуація критична в якихось інших місцях і дати якісь рекомендації. Плюс важлива частина – це доносити до киян через засоби масової інформації, через якісь мережі ситуацію, що там відбувається. Так? Тому що правоохоронні органи мають свої інтереси, виконавці і метрополітен мають свої якісь інтереси, і тільки депутати, як представники Києва з різних фракцій, можуть загалом цю ситуацію розглядати в цілому і об'єктивно пояснювати. Відбулося кілька засідань. На одному з перших засідань ми спустилися в це місце, ходили по цьому тунелю. Значить, тунель в нормальному стані, води там вже небагато відносно. Вона укріплена зсередини рештуваннями металічними, але вирішили попередня експертиза, що зсередини це відремонтувати не вдасться. І ще друге, що важливо, це зрозуміти, що саме відбулося в ці дні і чому такі виноси ґрунту, не тільки води, а вже й пісок там з'явився в великій кількості. Тому було ухвалено рішення розкопати цю гілку, цей тунель, саме цей тунель, який пошкоджений, ззовні. Викопати яму, в цьому випадку добре, що він не глибоко, так? Там 5-8 метрів до верхньої частини тунелю, і витягнути цей ґрунт з боків цього тунелю, для того, щоб експертиза, експерти, державні експерти, в першу чергу, які можуть давати заключення, які потім можна використати в суді, якщо таке буде, для того, щоб зрозуміти реальні причини цих аварійних ситуацій і унеможливити, якщо це вдасться, у подальшому. На жаль, дуже-дуже довго докопується. Чому? Якраз хотіла запитати. 3 місяці? Це всіх хвилює, що ще, вже пройшло понад 3 місяці, майже 3,5 місяці, а лише зараз витягається ґрунт. Перша причина полягає в тому, що там величезна кількість кабелів. Кабелі, частина з них – це кабелі наших спецслужб. Ми розуміємо, що ремонтні служби не можуть просто взяти і відключити ці кабелі, тому що частина з них резервні, але частина – це діючі кабелі. Спецслужби різні. Плюс ДТЕК, так, тобто наші енергомережі, плюс водоканал, плюс якийсь зв'язок, плюс ще там, як кажуть експерти, близько 300 кабелів. Виявляють. А я тоді ще одне маленьке уточнення. А це типу норм, що метро будувалося от на такій ділянці, де стільки всього? Так, як саме вздовж метро і йдуть ці кабелі, ага, щоб тобто це було вже під землею, угу, безпечно, щоб їх не можна було перерізати, то це якраз ситуація в цьому сенсі нормальна. Але потримати дозволи в наших неспішних організаціях, спецслужбах, які теж зайняті іншими справами сьогодні, це було довго. Це зайняло кілька місяців. Плюс друга причина – це, як я вже сказав, мокрі ґрунти. І якщо заїжджає важка техніка, вона туди ж провалиться, може ще й тунель собою провалити, і це будуть ще жертви, катастрофи. Тому дуже серйозні і великі підготовчі роботи. Тобто по периметру цієї ділянки, ця ділянка 27 метрів тунелю, які планується замінити. По периметру були закачані палі, процвертені палі, туди закачується армований бетон, щоб ці колони, на них поставити вже зверху бетонне покриття, і на це покриття могла заїжджати важка техніка, тому що там деяка техніка – це 60 тонн, так? Це потужна техніка, яка буде викопувати цей ґрунт, піднімати ці шматки тунелю, піднімати все це, величезні тягарі, і тому техніка повинна бути така спеціалізована. І от на сьогодні ці палі вже є, вже ґрунт викопується, але це от зайняло понад 3 місяці. Коли ми спускалися і аналізували зсередини, представники метрополітену і
департаменту транспортної інфраструктури, яка керує цим від імені Києва, гарантували нам, що вже ось-ось, і ми почнемо відновлювальні роботи. І все закінчиться на початку червня. Саме тоді я написав, що ось початку червня, зі слів цих представників, ми можемо очікувати відновлення руху поїздів. На сьогодні так виглядає, що це кінець року, тому що за ці фактично два місяці видимої частини роботи немає. Так, вони щось там роблять, працюють цілодобово, але це складно. Це справді складно. І хоча наш мер Кличко говорить, що десь до кінця літа, підрядник теж більш реалістичний і дає прогнози свої, що орієнтовно кінець року. Можливо, це там листопад, грудень, десь так. Насправді, точно ніхто сказати не може. Чому? Це третя причина – це необхідність державної експертизи. Так, для того, щоб потім знайти винних, не повторити це в майбутньому, треба, щоб експерти залізли туди, дослідили, викопали там це все, там, мабуть, це акуратна робота. Важливо сказати, що ми в ТКК – це не фахівці з метробудування, зрозуміло. Ми навіть не інженери, у нас немає там інженерів, юристи, фінансисти, але ми можемо читати документи. І ми працюємо в першу чергу з документами. Цей виїзд на місце був для того, щоб мати загальну картину. Але саме робота ТКК – це документи, це експертизи, це покази дотичних служб і так далі. І от одне з останніх засідань відбулося буквально тиждень тому. Кворум не зібрався минулого тижня, Це було якраз то засідання, яке без кворуму. Тут якась дивна ситуація трішки, тому що не прийшли представники від удару, не прийшли представники від єдності і від батьківщини, якщо не помиляюся. Це трошки дивно, тому що з 8 людей було 4 членів, і коли 4 члени, ми можемо вести свою роботу, але не можемо ухвалити жодного рішення. Треба кворум 5. Тим не менше, оскільки 4 людини – це достатньо для того, щоб опитувати представників, були ці представники запрошені. На жаль, не прийшли два основних представники. Від митрополітену Брагінський, він був на лікарняному, як сказали його заступник. Це лікарняний ще з понеділка минулого тижня, тобто це лікарняний не був нібито пов'язаний з цією ситуацією, з розслідуванням журналістів і з звільненням його за кілька годин після того. Тому був заступник, головний інженер Вигівський, який на сьогодні є виконуючим обов'язки керівника Київського метрополітену. І теж не було керівника департаменту транспортної інфраструктури Кандибора. Був його заступник, Кандибор, у відпустці з 8 березня. Тобто така ситуація трапилася, що всі відповідальні особи якимось чином були недоступні до того, щоб давати покази. І знайшло багато цікавого було. Так, почну з того, що, на жаль, відповідей на ті запитання, які звернення, які ми зробили ще на перших за своїх засіданнях, до нас не поступають. Причини – не закінчена експертиза, не відповів якийсь там орган, щось. Ну, тобто, це таке затягування типове для бюрократів. Бюрократи чудово вміють затягувати, коли їм треба. Я думаю, що про це наші всі слухачі і глядачі знають, що коли щось від бюрократа, то громадянин там винний вже і повинен відповідати зразу. А бюрократи вміють пояснити це, що потребується додаткове розслідування, більше часу, якийсь там підрядник щось там має якісь дати цифри. Одним словом, найголовніші листи поки що без відповіді. А що таке найголовніші листи? Це перша експертиза. Ну, тут зрозуміло, державна експертиза, це ми розуміємо, що вона повинна тривати до моменту, поки не викопають все. Друге, це чи вплинуло навколишнє будівництво, зокрема, на Ізюмській вулиці. Чого ви читаєте мої думки? Я якраз хотіла запитати. Я логічно все пояснюю. І на Ізюмській вулиці будується величезний комплекс і будинок в кількох десятках метрів, може там 70-80 метрів, вже стоїть коробка. І саме
я не хочу звинувачувати, але таке дивне співпадіння, що коли його почали будувати, якраз почалися оці збільшення води в тунелі. Можливо, якесь підземне русло пошкодили, чи вона вода пішла якось не так. Не інженер, не можу сказати, треба знову ж таки експертизи. І цю експертизу нам теж не дали, тому що департамент транспортної інфраструктури каже, що вони запитали у забудовника, дайте документи, згідно з яким ви там будуєте, і цей забудовник не відповідає. От має право не відповідати. От я не знаю, чому дивним чином Київ не може впливати на цих забудовників, мовляв, дозвіл їм дала не Київ, а держава, бо це складність будівництва велика. Якщо СС-1 чи СС-2, то це на рівні Києва, а якщо СС-3 – це велика складність будівництва, то це видається міністерством регіонального розвитку і інфраструктури, і воно поки що не відповідає на ці звернення. Ну, ми будемо над цим працювати. Ну, я знаю, що ви готували, не ви особисто, а комісія готувала звернення, щоб призупинити всі будівництва, так? Поки не... У нас не було кворуму. Це, можливо, одна з причин. Якщо там є якісь інтересанти, то попросили не приходити. Я не знаю, але це одна із таких версій, що, можливо, не хоче хтось, щоб працювала наша комісія і кворум не збирається. Так ось, перша причина – це перша відповідь не було – це експертиза, друга – це про будівництво сусіднє, і третє – про належну експлуатацію цієї ділянки. Це дуже важливе питання, тому що метро у нас досить велике, станцій багато, і, напевно, і так, як експлуатується ця, і інші. Можливо, навіть ця краще експлуатувалась, тому що були якісь певні застереження, і були вже аварійні ситуації. Так ось, виявилось, що обстеження тих тунелів метро, по яким ми щодня їздимо, відбувається дідівським способом. Йде дядечко якийсь і ліхтариком світить, дивиться, що там навколо відбувається, чи є якісь сміття, чи є якісь опалки, десь там на якомусь метрі чи кілометрі щось там відлупилося, він це записує в паперовий журнал. Це жахливо, тому що, що він там може записати, поки він дійде, може вже щось забув, можливо, там не в хорошому настрої, чи там задумався і щось не побачив, чи десь воду не побачив, я не знаю кваліфікацію, але нам пояснили, що не тільки він проходить, що інколи проходять і старші якісь майстри, і що це все-таки людський фактор, вони намагаються убезпечувати, щоб це не було такий серйозного впливу. Тим не менше, він приходить і записує це все в журнал без відео, без фото, без якихось там онлайн швидких рішень. Тобто записав він це в журнал, закрив, пішов додому, потім приходить якийсь старший чи майстер, відкриває цей журнал, дивиться, що там відбулося, робить якісь висновки, і якщо є якісь там необхідні речі, які треба зробити, він записує це в якийсь інший журнал. І все це лежить десь там, на станції, доступ цієї інформації до керівництва метро, я не знаю, як він відбувається, поки на що нам не пояснили, але видно, що це там, приблизно там 1850 рік, тоді оці, коли почали будувати метро, напевно, така технологія була впроваджена, і з розвитком технологій онлайн-зв'язку, якихось там фотоапаратів, кінокамер, простих гаджетів, які дозволяють все це фіксувати і онлайн передавати, на жаль, цього немає. В метро, ми знаємо, є зв'язок. Тобто це не питання те, що з тунелю не можна там передати онлайн цю інформацію. Можна. Більше того, можна ставити камери. Ми знаємо, що в небезпечних ділянках варто було поставити камери, а не так, як у нас зараз поставили якісь маячки, це шматки цементу, який там чи буде пошкоджений, чи не буде пошкоджений, в залежності від того, чи є подальше руйнування, чи немає. Тобто це такий шок був певний, що за ці роки, за десятки років, поки існує метро, процедури, якісь регламенти не змінилися. Хоча світ пішов далеко вперед, метро у нас живе ще в якихось, не знаю, яких роках. І це про ставлення керівництва до нашого метро. Так? Якщо таке ставлення, що ходять і ходять, і слава Богу, їх не чіпають, то от ми маємо і такий результат. Можливо, якщо би це було більш технологічно, сучасно, онлайн, можливо, ми це би побачили значно раніше. Можливо, я постійно про це думаю, чи можна було якось не зупиняти метро, так? Можливо, ми могли би зробити ці ремонтні роботи не в аварійному порядку, не в авральному, зупинити і потім розкопувати. Можливо, якби це побачили там в тому ж 18-му році, почали би розкопувати метро зовні для того, щоб ще поки немає аварійної ситуації. Я не знаю, я не спеціаліст, не фахівець, але як варіанти. І це одна з таких задач, яка стоїть перед нашою ТКК, для того, щоб рекомендувати щось на базі вже цих експертних висновків, на базі свідчень, які ми спілкуємося не тільки з
експертами, з чиновниками. Спілкуємося ще з людьми, які будували це метро. Ми знайшли людей, які от, готували цей проєкт, пояснення, чому саме так. І там теж досить багато, це займе багато часу, я не буду вже про це детальніше. Ми так, ми вже 20 хвилин про метро. У мене ще останнє запитання, 3 хвилини до новини, тому про гроші на відновлення. Ви заступник голови бюджетної комісії, закладені в міському бюджеті ті кошти на от всі оці роботи, які мають робитися на цій гілці? Не закладені, тому що це трапилося на початку грудня, коли вже бюджет, проект бюджету був готовий, і в нього вносити такі серйозні зміни було складно. Перше, і друге, ми не знаємо вартість цих робіт. Просто поки що це йдуть аварійні роботи і стаття резервний фонд на такі випадки. Вартість відновлення, вартість цього всього оновлення цього тунелю. Навіть кошторису зараз немає, він незрозумілий. Так? Тобто він готується, поки що не розглядався бюджетною комісією навіть. І сподіваємося, що він, як тільки поступить в бюджетну комісію якісь пропозиції, ми проаналізуємо з урахуванням роботи нашої ТКК і вже ці гроші знайдемося. Я думаю, що хоча це великі гроші, а в абсолютному гроші розмірі, для Києва це не дуже великі гроші, тобто ми зможемо знайти ці кошти для того, щоб метро відновити без якихось додаткових екстра отримання фінансування. Загалом, якщо про метро говорити, то собівартість проїзду на сьогодні, на 21-й рік, коли це рахувалося ще до Великої війни, понад 20 гривень. Коштує метро 8 гривень. Це різниця між 8 гривнями і 20 з копійками, а зараз інфляція була 23-й рік, 22-й рік, там, я думаю, що вже може і до 30 доходить. Цю різницю покриває бюджет міста Києва. Плюс велика кількість пільговиків. Ми знаємо, пенсіонери, ми знаємо, якісь там спецслужбовці, військові, діти, так далі, вони теж мають право їздити безкоштовно. Тобто, якщо подивитися загалом, то Київ через ці пропускні автомати отримує приблизно тільки чверть, може і менше, на своїх потреб. Все інше фінансується з бюджету. І тому вже в мене і в колег є така пропозиція. А можливо, нам буде ефективніше і дешевше взагалі зробити проїзд в київському метро безкоштовно, тому що підняти вартість проїзду до собівартості політично нікому не вигідно. Так, ми розуміємо, що ні київська влада, ні, ну, на це не підуть. Тим більше війна, бідність і так далі. І якщо зробити безкоштовно, ми не будемо витрачати кошти на ці прохідні механізми, на ці штуки, і, можливо, це буде дешевше. Нічого собі. Для тих, хто до нас приєднався щойно, нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося, сьогодні у нас в гостях Тарас Козак, депутат Київради від депутатської фракції «Голос». Говоримо, от першу частину говорили про ситуацію із метро, із отією ділянкою на Синій гілці, яка, де сталася аварія, аварійна ситуація. Пан Тарас є членом тимчасової контрольної комісії, дуже детально розповів, як все там відбувається. Ще про гроші хочу з вами поговорити, про, ну, зараз модно говорити, гроші на ЗСУ. Не треба нічого робити, тільки гроші на ЗСУ. Гроші на ЗСУ потрібні тут взагалі без проблем. Вашої колеги Вікторії Пташник я прочитала допис про те, що у Верховній Раді є кілька законопроєктів, які мають внести зміни до бюджетного кодексу і таким чином дати місцевим бюджетам там додаткові механізми. Але, за словами Вікторії, це з її допису, монобільшість блокує ці законопроєкти. За вашими словами, на вашу думку, чому так відбувається? Чому невигідно правлячій партії, щоб міста, міські бюджети мали реальні механізми фінансування? Насправді міста дуже допомагають нашим силам оборони загалом, не тільки ЗСУ, ще це і прикордонники, це спецслужби, це інші роди військ і так далі. Що ми сьогодні можемо? З бюджету Києва ми можемо фінансувати ті частини, яких місце постійної дислокації є місто Київ. Так, тільки в рамках якоїсь такої допомоги ми можемо напряму їм давати цю допомогу, чи технічну, чи ремонтувати щось, чи, наприклад, величезні кошти ми видали на відновлення
територіальних центрів комплектації, бувші військкомати. Так, це жах. Там у них буває, було таке до війни, великої війни, що якийсь один комп'ютер там 15-річної давнини, а все інше десь на колінках, на паперах, на папері, десь в шафах цих знайти нічого неможливо. Тобто плюс ремонти, плюс те, що там вікна побиті. Ну, давайте погодимося, що до цього повномасштабного вторгнення військкомати не були в нас пріоритетною частиною, пріоритетним напрямком фінансування з бюджету. Ну, ніхто про це не говорив, і там сиділи якісь бувші військові чи військові, які щось там робили і не дуже зрозуміло, що. Тобто це заборона фінансування частин, які не київські. Але ми можемо фінансувати ці некиївські частини через субвенцію до державного бюджету. Тобто ми перераховуємо, місто Київ перераховує певні кошти в державний бюджет з цільовим фінансуванням якоїсь там частини. І, на жаль, це дуже довго. Це півроку, 8 місяців від того моменту, коли у нас ухвалено рішення, до моменту, коли ця частина може отримати те, що їй необхідно. Звісно, значно краще це допомагати напряму, а це заборонено. Заборонено бюджетним кодексом. Чому монобільшість не дозволяє? Ну, мабуть, вони хочуть, щоб місто Київ віддавало більшу частину свого бюджету в державний бюджет, там вони вже такі вже розумні. Так, віддаємо, і військовий податок віддаємо, і 60% ПДФО віддаємо. Віддаємо, але ж забагато грошей не буває. Тому, звичайно, хочеться контролювати більші суми. Тому поки це влаштовує монобільшість, так і триває. Ми тиснемо на Верховну владу, на Верховну Раду, зокрема, щоб цей законопроект рухався, якось був підписаний. Але поки що розуміння не знаходимо, монобільшість використовує, ми ж розуміємо, монобільшість – це ж слуга. І є політичне протистояння між Офісом Президента і Кличком особисто. Ну, відповідно, все, що Київрада вверху вважається, все це Кличко, хоча це далеко не так, але чим гірше для Київради, тим, напевно, краще для Офісу Президента, тому що проблема в Києві – це значить відповідальний Кличко, це значить можна на нього вішати те, що він винен і в чому він не винен, але загалом це вигідно для зелених. Тому ми допомагаємо, і, зокрема, була недавно статистика у колег-журналістів, які написали, що за 23-й рік міста виділили на Сили оборони 19,5 мільярдів гривень, із них 9 мільярдів, тобто майже половину, це виділив Київ. Зрозуміло, що не всі 9 ми виділили напряму, напряму виділено приблизно 5 мільярдів, тобто безпосередня допомога військовим частинам і так далі. А інше – це допомога бувшим військовим, ветеранам, лікування і так далі, і так далі. Але це 9 мільярдів, це величезні гроші. Але водночас Київ, і мені здається, в Одесі ще були ось ці мітинги, гроші на ЗСУ, так? Під міськими адміністраціями, бо, наприклад, у Львові, не пам'ятаю, чи було, отримує багато критики стосовно того, що мало грошей на ЗСУ. Скажіть мені, будь ласка, як заступник голови бюджетної комісії, де Київ міг би ще зекономити, щоб направити гроші на ЗСУ? Ну, тобто, не ремонтувати дороги ми не можемо, не утримувати комунальне господарство, не утримувати транспорт ми не можемо. Що ми могли, від чого ми можемо відмовитися, щоб ці гроші спрямувати на ЗСУ? Розділю відповідь на дві частини – політичну і фактичну. Політична частина полягає в тому, що ці мітинги дуже дивні. Ми ж розуміємо, що під час воєнного стану в країні мітинги заборонені. І провести десь мітинг – це складно. Ну, можливо, там якісь присвячені офіційним святам, це ще таке є. Але коли мітинг проти влади, навіть київської, вони заборонені. Тим не менше, люди приходять, там стоїть поліція, ніхто нікого не чіпає. Це перше. І люди дивні. Часто це люди, які дуже подібні на тих, які стояли на антимайдані. От я просто, от, у мене такий флешбек, знаєте, що ось такі люди, які з такими поліетиленовими пакетиками, ну, типові такі заробітчани на 200-300 гривень, які повинні постояти кілька годин. Не тільки там, там є і активісти, там є і люди, які справді переживають, які вважають, що треба допомагати ЗСУ більше, ніж допомагає Київ. Але мої колеги, які спілкувалися,
з цими мітингувальниками, ти ту частину, яка активна, яка видно, щось в очах є, а не просто 300 гривень. Навіть вони на запит, а скільки грошей Київ виділив на ЗСУ, не знають. Просто кажуть, дайте більше, тому що от у вас тут щось робиться, а ці гроші не треба тут використовувати, давайте на ЗСУ. Тому це трошки такі дивні мітинги, і вони не тільки тривали в Києві і Одесі, ще в кількох містах, а ще й тривають. Тобто кожну суботу це продовжується, і люди приходять, незважаючи на ухвалення рішень Київської міської ради, все одно вони приходять, ну так виглядає, що їм там добре, і вони знаходять якісь там свої переваги в цьому. Що стосується безпосередньо, скільки ми можемо виділити коштів на ЗСУ, як я вже сказав, 9 мільярдів в 2023 році. Весь бюджет Києва на цей рік приблизно 80 мільярдів. Але це не 80 мільярдів коштів, які ми можемо потратити куди завгодно. На пучки розкласти, да? Отак, тому що дві третини цих коштів – це захищені статті. Це зарплатня працівників освіти, лікарів, це зарплатня комунальних працівників комунальних підприємств. Тобто це ми не можемо забрати зараз зарплатню у людей, тому що ми розуміємо, вона і так досить невисока, і забирати її не можемо. І це більша частина бюджету. На 24-й рік, навіть в кінці 23-го, ми, як місто, віддали так званий військовий ПДФО. Так? Тобто це ПДФО – це основний бюджет, який фінансує всі видатки міста. ПДФО найбільше ми збираємо, тобто податок на доходи фізичних осіб. Київ має особливість, що якщо будь-яке місто, будь-яке територіальна громада в Україні отримує 60% від сплаченого особою, яка тут зареєстрована ПДФО, то Київ отримує тільки 40%. Тобто це вважається, що це Київ, оскільки тут компанії все українські, то можна платити і менше. Тобто не 60, а 40. Плюс в регіонах ще 15% йдуть на область. Тобто, якщо взяти 60 і 15, то 75% залишається на місці. У нас, нагадаю, тільки 40. З цих 40 у нас забрали військове ПДФО, і це забрало не тільки ПДФО тих військових, які зараз пішли в армію. В Києві дуже багато керівництва Збройних сил, керівництва інших правоохоронних органів. І це було і до війни. І це не тому, що подарунок такі умовно в лапках, що війна, їм стало високу зарплатню платити, і тому треба віддати назад бюджет, бо це державний бюджет платить. Це кошти, які Київ отримував завжди і до великого вторгнення. Тому у нас забрали дуже суттєву частину, ми ж зараз не знаємо скільки. Тим не менше, бюджет ми якось звели, і ми бачимо можливості збільшення видатків на ЗСУ. На сьогодні це 1 мільярд вже виділено, ще зараз в нас триває робоча група, яка зводить кілька проєктів рішень від різних політичних сил для того, щоб напрацювати єдиний такий непопулістський проєкт рішення про те, що не зелені там чи удар, чи там ЄС. От ми такі молодці, ми ЗСУ запропонували. А це буде консолідоване рішення від всіх політичних фракцій, від бюджетної комісії про те, щоб збільшити видатки на ЗСУ за рахунок, по-перше, залишку бюджетного на початок 2024 року, там залишок приблизно, нерозподілений залишок, близько 5 мільярдів. Тобто велику частину цього залишка ми додатково віддамо і ще будемо шукати можливості, щоб десь 10-15% додаткових доходів ми теж віддавали на ЗСУ. Загалом ця сума буде рахувати департамент фінансів і в кінці березня ми зазвичай переглядаємо бюджет з урахуванням залишків, з урахуванням надходжень перші місяці. Я думаю, що десь на початку квітня ми вже будемо знати ту суму, яку на сьогодні ми зможемо виділити на ЗСУ. Але нагадаю, що в 23-му році, по-моєму, 8 разів ми переглядали статтю видатки на ЗСУ, і кожен раз це було збільшено. Є гроші, можемо виділити, виділяємо. Але ми не можемо 100% грошей віддати на ЗСУ. Ми навіть 100% незахищених статей не можемо віддати, тому що у нас в місті нам треба справді ремонтувати каналізацію, треба ремонтувати дороги, треба виробити безліч речей, які непомітні, коли вони працюють нормально. А як тільки щось недопрацьоване, все, починається аврал, починається катастрофа, і ті ж самі кияни будуть скаржитися, чому не працює там, не знаю, якийсь перехід там, чи вода забилась в каналізації, чи ще щось. Це кошти і йдуть переважно на такі речі.
Так, пане Тарасе, в нас лишається буквально 18 хвилин, навіть трошки менше. Я хочу з вами ще поговорити про те, що турбує дуже людей. Бо скористаюсь нагодою, бо ви знавець цієї справи, дефолт. От я вам розповідала перед ефіром, так, що там десь пару місяців тому мені кажуть, в березні буде дефолт. Вже трохи більше, як середина березня, буде дефолт. Що таке дефолт? Знецінення грошей? Ні. Дефолт має чітке визначення. Дефолт – це відмова боржника заплатити свій борг. Україна – це великий боржник. Ми знаємо, що Україна отримувала фінансування від різних країн, міжнародних організацій, а також від комерційних організацій, інвестиційних фондів і так далі. Україна ніколи не відмовлялася платити. Україна пояснювала, що інколи вона в складному стані, і тому давайте, шановні інвестори, домовимося, як зробити так, щоб ми заплатили, але це не вбило місто Київ. Аналогічна ситуація була у 2014 році. Після початку цієї війни, в 2014 році, уряд Яценюка, міністр фінансів Яресько провели таку реструктуризацію. Чого вона стосується? Вона стосується виключно зовнішніх боргів, тобто іноземним компаніям, комерційний борг, тобто компаніям, а не державам. І Україна домовилася про те, що 80% сплатимо пізніше, 20% не пробачають нам, а 20% ми перетворили на так звані варанти. ВВП-варанти – це окрема довга тема. І вже після цієї реструктуризації Україна вчасно все платила, як і має бути. Звісно, в 2022 році, коли почалося велике вторгнення, ми не могли платити. Навіть більше того, ми на початку березня, вже йшла війна повним ходом, ми заплатили черговий платіж цим комерційним організаціям, інвестиційним фондам. Але влітку приблизно ми передомовилися з допомогою МВФ. МВФ дуже підтримує Україну в тому, щоб реструктуризувати цю зовнішню заборгованість. Ми реструктуризували, яким чином? Перенесли всі погашення на 2 роки. Нічого не списується, додається. Пройшло 2 роки, і МВФ, оця угода з МВФ України, вимагає від України провести ще одну реструктуризацію. Тому що зрозуміло, що ми не можемо зараз віддавати комерційним інвесторам те, що нам надають іноземні держави в вигляді там грантів чи якоїсь допомоги, тому що вони дають нам на життя, а не на те, що ми віддали якимось інвесторам. Тому це йде мова про реструктуризацію нашого зовнішнього комерційного боргу. Це ніяким боком не стосується ні ОВДП, ні курсу, ні чогось іншого. І це зобов'язання Мінфін повинен виконати до червня 2024 року. Пішли перші повідомлення засобів масової інформації про те, що Мінфін збирає цих великих інвесторів, щоб з ними домовитися про ці умови. І хтось не зрозумів, хтось не дочув, хтось не допобачив, хтось взагалі далекий від цього. Але от таке класне слово «дефолт» – це ж клікабельні заголовки, і пішло це все в маси. Ще раз скажу, що це не стосується українських банків, це не стосується курсу гривні до долара, і це не стосується внутрішніх українських паперів. ОВДП, військові ОВДП, вони в гривнях, є частина в валюті, але невелика частина, і вони всі вчасно погашаються, кожен вівторок новий аукціон, з радістю кожен вівторок інвестори всередині країни купляють нових ОВДП десь на 5, 7, 10, 15 мільярдів гривень. Тобто це великі кошти, які йдуть знову ж таки на підтримку сил оборони. Тут всі професіонали розуміють, що це не до цього. Але От скажіть мені про ОВДП, бо я бачила у вас на сторінці в Фейсбуці, ви багато про це пишете, що це хороша інвестиція зараз, так? Так. Що таке ОВДП? Це облігації внутрішніх державних позик, це держава залучає кошти у інвесторів, це інвестори – фізичні особи, банки, компанії, іноземці, якісь там бюджетні установи. І ці кошти йдуть, практично всі від військових ОВДП, йдуть на сили оборони, на фінансування нашої армії. І це важливо, тому що Захід кошти на фінансування армії не дає, принципово. Так? Вся західна фінансова допомога йде виключно на підтримку таких соціальних видатків, пенсії, зарплатня бюджетників і так далі. На армію йдуть тільки або наші податки, або залучення під військовий продаж військових ОВДП громадянам, банкам і компаніям. Тому інвестувати в ОВДП – це дуже допомагає державі. Це з одного боку. З іншого боку, відсотки, які платить держава за ОВДП, вони значно кращі, ніж депозити в банках. Тобто
якщо ОВДП купляти з погашенням через рік, вони бувають різні, через місяць, через три, через рік, через два-три роки, різні ОВДП, багато різних серій. Так ось, якщо купляти ОВДП з погашенням за рік, то це дохідність буде близько 16%. Але з них не зберуться податки. Якщо ви кладете кошти на депозит в банк на рік, там написано приблизно 14% сьогодні, мінус податки, бо з них стягується податок ПДФО і військовий збір. 14% мінус податки – це буде приблизно 11,2-11,3% за рік. А за ОВДП ви отримуєте 16 чистих. Де 11, а де 16. Це півтора рази більше. Тому це допомагає державі, це вигідно і це не оподатковується для інвесторів. Тому ОВДП, от знаєте, що було дивно, почалась велика війна, 22-й рік, весна. А ми великий торгівець ОВДП, і в нас стояли величезні, ну не черги, електронні умовно черги, так, тому що велика кількість людей захотіло допомагати армії. Тоді тисячі... військові облігації. Так і є, зараз так? Вони є. Зараз так. Також є. Військові, не військові, можна вибрати на будь-який смак. В гривнях, в доларах, в євро, на рік, на два, на три, на півроку. Гарантії, які от, ну, в банку з депозитом є фонд гарантування вкладів. Тепер так? Про гарантії. Це дуже важливо. Коли ви кладете кошти в банк, ви знаєте, що є гарантійна сума. На час війни вона взагалі не обмежена, тобто фізичні особи гарантує держава всі вклади в банки. Що роблять банки з вашими грошима? Банки з вашими грошима, майже вся сума депозитів фізичних осіб, половина лежить на депозитних сертифікатах Нацбанку і ще половина вкладені в ОВДП. Тобто банки отримують 16%, вкладникам виплачують 13-14%. От це такий бізнес банків. Можна віддавати це банкам і ще й податок платити, а можна напряму інвестувати. Далі, про те, що уявімо собі, це майже неймовірна ситуація, але уявімо собі, що держава вирішила не платити за ОВДП. Це значить, банки, які мають понад 500 мільярдів гривень на своїх балансах ОВДП, просто впадуть. Це значить, що вони не зможуть виплатити фізичним особам ці кошти. Де візьме держава ці кошти? Держава або надрукує їх. Ну, це значить падіння банківської системи, це жах. Але вона так само може надрукувати, щоб віддати її фізичним особам, які мають ці ОВДП. Тобто держава не допустить, тобто це повинно вже, не знаю, що бути, щоб держава не погашала ОВДП, тому що це загроза фінансової стабільності, це загроза банківської системи, це зникнення довіри всередині країни, це зникнення фінансування сил оборони за рахунок коштів громадян. Тобто це просто величезна фінансова криза, яка порівняна з війною. Можливо, це занадто, як кажу, тому що тут людське життя, а тут все-таки гроші всього-навсього. Але ці гроші допомагають саме нашій армії, яка воює, і допомагають їм виплачувати зарплатню і купляти якесь необхідне озброєння. Тому я вважаю, що ОВДП – це найкраща інвестиція на сьогодні в Україні, яка доступна всім громадянам, тому що велика кількість брокерів, банків продають ці ОВДП від одної штуки. На військових ОВДП взагалі немає комісії, чи є комісія 1 гривня, така символічна, щоб це було зовсім не боляче. Можна купляти на 1000 гривень, допомагати державі і собі отримати додатковий дохід значно кращий, ніж в банках. І на сьогодні вже десь приблизно 170 тисяч українців мають рахунки в так званому розрахунковому центрі, це державна установа, через які проходять ці розрахунки, які переважно купляють саме ОВДП. Це величезна частина, і вона зростає дуже швидко. До війни це було щось 25 чи 30 тисяч таких громадян, зараз це 170 тисяч. Тобто, а кажуть, що українці бідніші стали. Часто це сума, справді, 2-3-5 тисяч гривень, які люди можуть напряму донатити, можуть дати зараз армії, а потім вони повернуться, коли армія знайде інші джерела фінансування. Наприклад, там розморозять ці російські резерви і нам віддадуть. От, до речі, наприклад, про це. От який шанс? Що ви скажете? Шанс, що ми, якщо ми зможемо це добитися, то це не скоро. Тобто це роки. Є позитивна новина, те, що Захід починає розглядати, щоб доходи від цих заморожених резервів нам вже віддавати, в тому числі на воєнні потреби, це дуже важливо. І друге, це розуміючи, що це дуже складна судова машина, яка забере в Росії ці кошти, віддасть бюджети цих країн, потім, можливо, Україна їх отримає, то західні великі інвестиційні банки придумали схему, щоб випустити, знову ж таки, облігації під гарантії цих резервів. Тобто Україна отримує кошти вже зараз,
від інвестиційних банків, а ці банки повернуть свої вкладення тоді, коли розморозять ці російські резерви, їх конфіскують у Росії, віддадуть цим банкам. Тобто і банки зможуть заробити, і ми отримуємо ці кошти прямо зараз, бо це, ну, конче, нам потрібні кошти саме на фінансування і армії, і відновлення України. Тобто зараз це все в процесі, зазвичай це триває не швидко, це місяці, можливо, навіть роки, але те, що про це вже почали говорити західні великі банки, це дає надію, бо ще рік тому про це казали, що ні, це неможливо. Зараз вже... це велику надію, от саме оці облігації, велику надію, бо це означає, що в перспективі вони такі бачать те, що ми отримуємо. Вони тут кошти, можуть заробити, вони можуть допомогти Україні, а все-таки допомога Україні не вважається, що це необхідно, критично, бо це потенційна загроза і західному світу, і це взаємовигідно всім. І Україні, і іноземним банкам, і іноземним державам, які не можуть надавати поки що більше. Не вигідно тільки Росії, ну всі до цього йдуть. 5 хвилин лишилося, дуже такі, знаєте, потребительські, споживацькі питання. Знаєте, я думаю, що я, як і більшість українців, перестала стежити за тим, що піднімаються ціни, а вони піднімаються. Що з інфляцією? Бо знову ж таки є така певні... обговорюють, ходять, ви бачили, всі купюри нові, значить, держава друкує гроші. Так що з інфляцією? Велика інфляція в Україні була в 22-му році. В рік Великого вторгнення ми пам'ятаємо, що долар стрибнув з 28 там, до 40 майже, і 41, і 42 було в якомусь моменті. Чому це відбулося? Тому що держава намалювала гроші нові. У 22-му році 400 мільярдів гривень Нацбанк намалював і дав уряду, знову ж таки, купивши нібито в нього ОВДП. Але це така не зовсім звичні ОВДП, це такий спеціальний ОВДП для Національного банку. І ці 400 мільярдів, вони якось розділились між всіми, всі стали нібито багатші, але ціни виросли, і ось це все нівелювалося. Тому всі розуміють, що друк нових коштів – це погано. Тому що ціни зростуть, а ніхто на цьому фактично ніякого зиску не отримує, тільки от держава на цей момент, поки не зросли ціни. Тому Нацбанк майже поклявся і виконав цю клятву. У 23-му році емісії не було. На 24-й рік поки що не планується. Поки що це значить десь до середини року. Два критичні місяці, січень і лютий 24-го року, ми прийшли майже без фінансування зовнішнього. Так, всього там трошки більше мільярда доларів нам дали, Японія переважно. Хоча до того, і в 23-му, і в 22-му, ми отримали щомісяця приблизно 3 мільярди доларів. Тут за два місяці всього один. І ось-ось в кінці березня до нас повинні надійти європейські гроші. Це 4,5 мільярди євро. Тому казати, що зараз якийсь дефолт, чи зараз інфляція, чи зараз докувати, ось ми очікуємо ці гроші. Рішення ухвалене, і ці кошти повинні бути в Україні до кінця березня. В квітні наступний транш, 1,5 мільярда євро, без будь-яких умов, до нас теж надійде. Тобто протягом місяця орієнтовно до нас прийде ще 6 мільярдів євро. І в той момент, коли ці гроші ось-ось повинні прийти, для чого робити дефолт, для чого робити емісію, якщо важкі часи цього не робили. Тому ці якісь розмови. Такі розмови чи якісь такі апокаліптичні погляди, вони не мають під собою ніякого підґрунтя. Друге, нові купюри. Емісія – це не друк нових папірців. Емісія – це коли уряд дає безготівкою, коли Нацбанк дає безготівкою уряд великі кошти, і уряд вже виплачує, знову ж таки, безготівкою. Коли йде друк нових банкнот, купюр, це не є емісія, тому що банкноти ви можете отримати тільки тоді нову, коли у вас є безготівка на рахунку. Так? Якщо немає безготівки, ви не можете взяти. Тобто готівки скільки не намалюють, навіть на 100 трильйонів мільярдів, там, не знаю, чи 100-500, як кажуть, трильйонів мільярдів, все одно ці кошти ви не зможете отримати, якщо у вас немає на рахунку безготівки. Тобто друк нових паперових коштів не впливає на інфляцію. Все, і дуже коротко, одна хвилиночка. Долар протримається в таких межах хоча б до кінця року? Національний банк в жовтні 23-го року почав, щоб українці почав робити так, щоб українці звикали, що долар не стоїть. Ми пам'ятаємо, що майже півтора року долар стояв на позначці 36,6, не рухався нікуди, готівковий десь плавав туди-сюди, але офіційний курс тримався. В жовтні, це вже майже півроку пройшло на сьогодні, курс почав коливатися. В один бік, в інший бік. Як, чому він коливається, ніхто не знає. Знає тільки Нацбанк. Всі фахівці, економісти, експерти, макроекономісти намагаються вгадати цю формулу. Нацбанк каже, що формула є, але вона якась така виглядає дуже хаотична формула, тому що ніхто не розуміє, чому вона така є. І оце коливання
воно в обидва боки. По-перше, зараз почалося в бік подорожчання долара. Мабуть, буде і нижче. Можу сказати, що експерти, не урядові, не пов'язані з владою, прогнозують різні по-різному, але консенсус, так званий прогноз, тобто це середнє значення, на кінець 2024 року курс долара буде 40-41 гривня. 40-41 гривня за 1 долар. Тобто, так, девальвація буде, але вона буде в розмірі там 5-7%. Якщо ви інвестуєте в ОВДП чи кладете навіть кошти на депозити в гривні, ви отримуєте значно більше, ніж якщо будете сидіти з цими готівковими доларами. Дякую вам дуже. Тарас Козак, депутат Київради від фракції депутатської фракції «Голос», був сьогодні гостем нашого ефіру. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення. До побачення.